для того, щоб зменшити черги, щоб не було негатива і менше скарг. Сьогодні динаміка така, що людина повинна прийти, максимум 10-15 хвилин вона повинна отримати всі послуги, які ми сьогодні пропонуємо, і піти задоволена, а не зустріти, будемо казати, похмурого оператора, який мало того, що сам не розторопний, а ще й, будемо казати, не вміє працювати зі своїми клієнтами. Сьогодні такий час, що ми вже не маємо права так працювати, ми маємо право працювати, і клієнт завжди правий, і ми підлаштовуємося під клієнта.